Російські війська завдали ракетного удару по Слов'янську, Краматорську та Костянтинівці. Зруйновані декілька багатоповерхівок та пошкоджено школу. Доступ до душових кабін та пральних машин тепер мають жителі Святогірська. У місті немає централізованого водопостачання понад рік. Продуктові набори отримали 130 родин з Костянтинівки. П'ятеро людей загинуло, щонайменше 15 дістали поранень під час удару російських окупаційних військ по Слов'янську. Станом на 18.00 повідомляє про це начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Окупанти нанесли декілька ударів по житлових кварталах міста, зруйнували багатоповерхівки, пошкодили школу. Також росіяни вдарили по Костянтинівці та Краматорську. Там обійшлось без жертв. Нині у Слов'янську працюють бригади рятувальників. Зараз наші підрозділи працюють у Слов'янську. Понад кілька пожеж також проводять розбір завалів, частково зруйновані п'ятиповерхівці. Окупанти продовжують атакувати на Бахмутському напрямку. Зокрема, у місті Бахмуту йдуть вуличні бої, каже речник Східного угрупування військ ЗСУ. Також вночі росіяни застосували фосфорні міни по позиціях наших військових. Зараз ситуація в Бахмуті така, що за добу ворог 260 разів наніс удари по місту і околицям ствольної та реактивної артилерії. Відбулося 26 боєзіткнень, 2 авіанальоти, 84 окупанта знищено, 92 зазнали поранень, підбита самохідна артилерійська установка «Піон», бойова машина піхоти і польовий склад боєприпасів. За добу росіяни 12 разів обстріляли населені пункти Донецької області, стріляли з градів, артилерії та мінометів. На Великодні свята начальник Донецької ОВА Павло Кириленко заборонив масові зібрання, а також відвідування кладовищ. Підписав розпорядження щодо заборони масових зібрань у цей період. Всі богослужіння та релігійні обряди повинні пройти в онлайновому форматі. Адже для росіян будь-яке велике зібрання, скупчення людей може стати бажаною мішенню. Це повинен розуміти кожен, хто проживає, перебуває на території Донецької області. Евакуаційний потяг з Покровська змінює маршрут. Відтепер евакуація переселенців відбуватиметься до міста Бердичів Житомирської області. За новим розкладом та маршрутом потяг курсуватиме з 18 квітня. Ті, хто вирішить евакуюватись в такий спосіб, будуть розміщені в закладах комунальної форми власності, визначених місцями компактного проживання. Всім їм буде одразу визначена грошова допомога евакуйованому населенню. Це 2000 гривень на кожну повнолітню особу, 3000 гривень кожній особі з інвалідності або дитині. Вони будуть забезпечені гуманітарною, психологічною допомогою і у разі потреби соціальним супроводом. Протягом минулої доби росіяни намагались 49 разів штурмувати населені пункти на Донецькому напрямі, каже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Противник не відмовляється від своїх планів щодо окупації нашої території, незважаючи на значні втрати. Продовжує зосереджувати основні зусилля на ведення наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас. Пані Лідія Розпарина після водних процедур виходить з душу. Більше року в Святогірську відсутнє водопостачання. Жінка розповідає, весь час повноцінно митися не могла. Сьогодні тут вперше. Мисочка, як всі, мисочка. Нагріли в чайничку, розводимо. Головку помили, а тоді в тій же ж воді починаєш там запчасті свої. То запчасть помити. Отак. Думаю, що воно тут таке, от і взнали, це було вівторок, а записалися це ж на сьогодні. Це просто штука, це чудо, це мечта. А тепер відкрили, і ми бігаємо, і ще будемо бігати далі, ну це ж душ. То ми вдома один раз ввечері, обов'язково. Запчасті купали. Такий баннопральний комбінат в місті встановили за гроші міжнародних донорів USAID. Провадила проєкт громадська організація «Бумеранг доброти». Тут обладнали три душові кабіни, вбиральню, встановили пральні машини, щоб люди могли брати речі. Такий санітарний модуль в місті працює близько 2 тижнів. У нас є і координаційний центр, є людина, яка постійно координує роботу цього
об'єкту, і люди записуються. Вони вже, в принципі, всі в Святогірську знають, коли, що, як працює, коли жіночий день, коли чоловічий день. Миються жінки та чоловіки через день. У цьому комплексі воду заливають в бак, підігрівають воду дровами. Вода у нас привозна, бак, якщо я не помиляюсь, на 800 літрів. Фактично вона розрахована приблизно на 25 купаній в день. І, в принципі, так воно і працює. Кожного дня наповнюється бак, кожного розтопляється лазня. Такий баннопральний комбінат пересувний. Коли в місті відновлять централізоване водопостачання, каже Рибалкін, його можуть перевести до будь-якого населеного пункту громади. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини, Донбас. Президент України своїм указом призначив Артема Лисогора головою Луганської обласної державної адміністрації. Новий очільник доручив місцевим військовим адміністраціям розробити стратегію швидкого відновлення роботи після звільнення територій. Нагадаємо, Артему Лисогору 39 років. Службу в органах внутрішніх справ він розпочав у 1999 році курсантом Національного університету внутрішніх справ у Харкові. У 2004-му отримав вищу правознавчу освіту та займав різні посади на Дніпропетровщині. У 2015 році служив у полку патрульної поліції «Дніпро-1» заступником командира роти. У 2016-му Лисогор – заступник начальника головного управління Нацполіції Житомирщини. З жовтня 2021-го був відряджений на схід України як заступник командуючого об'єднаних сил щодо задіяння сил та засобів підрозділів Нацполіції. Із лютого 2022 року брав участь в обороні населених пунктів біля Сєвєродонецька. У березні 2022-го полковник Артем Лисогор був нагороджений президентом орденом «За мужність» 3-го ступеня. Про це повідомляє Луганська обладміністрація. Поліцейські Луганщини доставили у звільнене Невське, Макіївку та Греківку 500 буханок хліба від Міжнародного фонду «Адра» та 60 великодніх пасок від Краснорічинської військової адміністрації. Минулої доби окупанти обстріляли Невське. Частково пошкоджено 8 будинків. Добровільна бригада почала ремонтні роботи. Також артобстрілів зазнали Новоселівське, Стельмахівка, Андріївка та Білогорівка. За цю добу 413 разів з різних калібрів і установок ворог наносив вогонь. Відбулося 7 авіаударів, 35 окупантів знищено, 68 зазнали поранень. Знищено 3 танки Т-72, 4 бойових машини піхоти, 3 з яких це БМП-2 і 1 БМП-1 і міномет «Василек». Люди у черзі чекають на допомогу. Свій продуктовий набор отримала і пенсіонерка Любов. Жінка каже, волонтери забезпечують продуктами щомісяця. Запасів не робить, використовує все одразу. Район, де живе жінка, кілька разів атакували окупанти. Кожен раз. То в одному, то в другому місці. Вони і лоджа, окна повилітали, а там упала ракета. Це допомога хороша, тому що пенсії у нас ж небольші. Ціни, звісно, дуже повисились, тому це нам дуже добре. Своєї черги чекає і Олена Григорівна. Коли воно гримить і не знаєш, куди прятатися, і що ти будеш завтра кушати, звісно, важливо. Я отримую раз в 2 місяці, у мене виходить гуманітарка. От, дякую, що церква допомагає. Наші пенсії, наше час, звісно, це хороша допомога, хороша підтримка. Тому я благодарна, велике спасибо. 130 продуктових наборів роздали волонтери благодійного фонду «Нове майбутнє» жителям Костянтинівки. Отримати їх може кожен, хто потребує. До складу набору входять крупи, макарони, олія та консерви. Ми знаємо, що наразі тут дуже так тяжко, да, людям мало продуктів харчування. І ми вирішили якби загрузити буса, загрузити іншу машину та привезти сюди, щоб люди могли отримати якісь набори. Це дуже важливо, тому що в єдинстві це сила. Якщо ми не будемо один одному допомагати, то нічого не буде. Продуктові набори волонтери привозять раз на 10 днів, каже Олександр. Отримати їх можна за попереднім записом. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас. Сьогодні на прилавку, в принципі, наш звичайний асортимент, але маємо деякі святкові такі додавання, то, чого ми завжди не робимо. Бачите, у нас є копчена порося до святкового столу, копчена козеня, вон висить,
Ну, а як завжди, наша продукція – це сироп'ялені делікатеси. Після релокації до нас додалось до асортименту варені ковбаси і варена копчина. На одному з київських ярмарків свої м'ясні та молочні вироби продає Сергій Свириденко. Він двічі переселенець. У 2014 році покинув Донецьк, переїхав до села Іванопілля Краматорського району. Звідти призвався до армії та 2 роки служив в АТО. Хотілося повертатися додому, до Донеччини. Ферми ще не було, розумієте? Нічого такого не було. Хотілося якби прийняти участь в звільненні рідного місця. Бачите, ну, не вдалося. У вересні 2022-го евакуювався з села Іванопілля на Волинь. Там же налагодив виробництва сирів, ковбас та шинки. Це моє село Іванопілля, в якому я жив останнім часом. Я сподіваюся, що туди не зайдуть, але дуже багато прильотів, неможливо працювати. Потенціальні клієнти, покупці виїхали. Перевести худобу до іншої області та знайти нове приміщення фермеру допоміг місцевий бізнесмен. На час евакуації у Сергія було 150 кіз та обладнання для сироварні. Зараз все нормально, але складно їм було. Акліматизація, до того ж, в вересні місяці несподівано пішли дощі, такі серйозні дуже. Інша трава, до того, що вона мокра, сіна в мене не було, дать, бо сіна я не перевіз. Тому хворіли дуже. Зараз все нормально. Надою увеличується ПТХСи. Повертатися на Донеччину фермер поки не планує. Плани розвиватися все, але самі мої зараз такі умріяні плани – відкривати філіал на Донеччині, відкривати філіал в Криму, на Закарпатті. Тобто мають бути… Я не хочу велике виробництво, я не хочу завод. Я хочу, щоб було декілька невеличких господарств, які б забезпечували певні регіони України. Свою екоферму Сергій Свириденко заснував у 2016 році. Розвів стадо кіз та виготовляв крафтові м'ясні делікатеси та сири. Обладнання чоловік купив за грантові гроші. Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас. Ось тут в мене котик, він дуже милий, тому я його приклеїв. Ось тут хатка для пташок з калиною, як символ України. 10-річний Андрійко вже двічі переселенець. Спершу з родиною від війни довелося тікати з Луганська, а минулоріч вже з Харкова. Хлопець робить великодню порубку для мами. Творчість, каже, його захоплює. Я граю на флейті. Я люблю малювати, ліпити, вирізати. Я сюди ходжу на пейперкрафт. Марія до Дніпра переїхала з Северодонецька. Майструє янгола у техніці валяння шерсті. Ось крилишка і ось тіло ангелочка. Для мене це, я роблю це у перший раз, я ніколи такого не робила. Для мене це складненько зробити таке тільце, щоб було пухнасте таке. На арт-терапію «Великодні диво» прийшли діти віком від 10 до 14 років. Це переселенці з Луганщини, Донеччини, Харківщини. На моєму ангелочку, якщо ви бачите, є такий віночок. Хто хоче робити віночок, можна зробити віночок. Це не просто творчі заняття, а допомога для малечі, пояснює психологиня Оксана Дон. Арт-терапія дає можливість дітям розслабитися, дає можливість дітям прикоснутися до якогось творчого процесу, але от ми сьогодні робимо ангелочка. Це ж не просто ми робимо ангелочка, все одно це символ віри, символ надії. І кожна дитина, дотрагуючись до цієї шерстки, да, вона їй дає тактильні відчуття, вона відчуває ці відчуття, трошки заспокоюється, розслаблюється, з тим ангелом іде додому. Різноманітні заняття для переселенців тут, у науково-технічній бібліотеці гірничо-металургійного комплексу, проводять щонайменше раз на тиждень, розповідає виконуюча обов'язки директорки Ірина Перепелиця. І майстер-класи проводимо, і у нас є такі тренінги з мінної безпеки для школярів, для дорослих. Є такі питання профорієнтації. У нас діє клуб юних вчених, де вивчають фізику і математику діти, переселенці. Все це безкоштовно. Після заняття діти отримали солодкі подарунки. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Суспільне новини, Донбас.